У сьогоднішньому відео ми навчимося говорити по-іншому слово «веселий», що перекладається як «веселий», і «ладний», що перекладається як «гарний». Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Поки ви не забули, попрошу вас підписатись на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. І якщо ви вивчаєте польську мову, то точно вам знадобиться підписка саме на канал школи FreeInTalk. Ну і не забудьте поставити лайк, якщо це відео сподобається, а у коментарях пишіть теми, які вас цікавлять, і я обов'язково висвітлю їх у наших наступних відео. Отже, почнемо зі слова «весовий». До речі, щоб навчитись його правильно вимовляти, нам потрібно справді постаратися, тому що у цьому слові дуже часто мої студенти роблять помилку, тому розіб'ємо це слово на склади. Ве-со-ви. Ще раз. Ве-со-ви. Так, і тепер разом. Ве-со-ви. Це означає веселий, і це слово рівня А1. Тому ми сьогодні навчимося, як говорити, як казати, що хтось є веселий, але іншими способами. Перший із них – це сказати «хуможе». «Хуможе» дослівно перекладається як «у гуморі». Так, «хумор» – це або гумор, або настрій, так, а «хуможе» – це в настрої. Давайте використаємо це у реченні. Наприклад, «наш шеф дішей єст в хуможе». «Наш шеф дішей єст в хуможе. Мишле, же то добрий час запитати о подвижке». Так, тобто наш шеф сьогодні у гуморі, має настрій. Я думаю, що це добрий час запитати про підвищення. Подвижка, так, це у нас підвищення в зарплаті. Аванс – це підвищення в посаді, так? Отже, в хуможе. Ще є дуже цікаве словосполучення, також воно має в хуможе, але ми кажемо в ружовим хуможе, в ружовим хуможе. І це означає дослівно у рожевому настрої, тобто у дуже доброму, такому гарному, світлому настрої. Коли впишете собі в рожовим хуможе в Гуглі, то вам виб'є дуже багато салонів краси, тому що салони краси собі взяли це як власну назву, так, в рожовим хуможе. Ось, і використовуємо це у реченні. Єстем дішей в ружовим хуможе і вєже, же всьо ще уда. Єстем дішей в ружовим хуможе і вєже, же всьо ще уда. Сьогодні я у рожевому настрої, сьогодні я у дуже доброму настрої і вірю, що все вдасться. Наступне слово, щоб замінити нам слово «весове», це «щенчливи». «Щенчливи». І я думаю, що ви це слово знаєте, це щасливий. Використовуємо у прикладі. Чує ще направда щасливо по прочитанню твоєї відомості. Чує ще направда щасливо по прочитанню твоєї відомості. Тобто я почуваюся справді щасливою після того, як я прочитала твоє повідомлення. Друзі, а якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, щоби нарешті розібратися з закінченнями, зрозуміти, чому тут таке, а там інше, то запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», який ви можете проходити у форматі відеоуроків або живих занять, або ж комбінувати цей формат з іншим. Також пам'ятайте, що ви отримуєте доступ до курсу на цілий рік, і також ми даємо нашим студентам 6 місяців перевірки індивідуальної підтримки від викладача від дати початку курсу. Тому ви цей курс точно не закинете і нарешті вивчите польську мову. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео, переходьте, ознайомлюйтеся і запрашам сердечні. Наступне слово, яке можемо використати замість слова «веселий», це «радосний». Радосний, тобто радісний. Використовуємо «Co za radosna dziewczyna?» «Co za radosna dziewczyna?» Так, що за радісна, весела дівчина. Наступне слово – це «ушміхнєнти». «Ушміхнєнти» походить, як ви здогадалися, від слова «ушміх», тобто «посмішка», «усміх». Так, а «ушміхнєнти» – це «усміхнений». Давайте використаємо у реченні і почуємо, так, як це слово використовується. Клієнтка вийшла з нашого салону усміхнента і задоволена.
Клієнтка вийшла з нашого салону усміхнута і задоволена. Тобто клієнтка вийшла з нашого салону усміхнена і задоволена. Це за щастя, так? Яке щастя. Наступне слово – це погодний. І це також перекладається як такий повний радості, веселий, щасливий. Наприклад, усміхненті і погодні діти у Латвії зношував розлунки з маткою перед пущем до школи. Так? Тобто, усміхненті і погодні діти, усміхнені і щасливі діти, у Латвії зношував розлунки з маткою, легше переносять розлуку з мамою перед пущем до школи, тобто перед тим, як підуть до школи. Наступне, що нам треба поговорити, це дуже цікаве словосполучення, дослівно перекладається «весь у жайворонках». І це такий фразеологізм, так, який означає, що хтось є щасливий. Перекладемо це як «цяли в сковронках», «цяли в сковронках». Послухаємо використання. «Мам дішей свій перший вивід в телевізії». «Мам дішей свій перший вивід в телевізії». Тобто у мене сьогодні, я маю сьогодні перше інтерв'ю на телебаченні. Трохи ще стресує, я трішки стресую, переживаю. Але єстем цяла в сковронках. Перекладемо як, але я дуже щаслива. Так, я мега весела, щаслива, радісна, задоволена. Це оце все вкупі разом. Чилі єстем цяла в сковронках. Так, скаже людина, яка почуває себе боско, так, дуже-дуже щасливою. Ну, і ще про пташок, також у нас є фраза. Радісний, як пташка на весні, якщо дослівно, чилі радосний, як пташек на весне. Так собі можемо уявити, що птахи на весні щасливі, так, бо вже сонечко засвітило, вже час повертатись додому, вже є що поїсти, вже все тут розквітає, ну і радосний, як пташек на весне. Логічно, правда? Використаємо у реченні. Що ще стало? Для чого єстеш радосний, як пташик на весне? Так, якщо ми бачимо, що наш знайомий дуже щасливий і нас цікавить, а що там такого сталося, що він такий щасливий, ну то можемо запитати, а що ще стало? Так, що сталося? Для чого єстеш радосний, як пташик на весне? Так, чому ти такий щасливий? Чому ти такий вище неба? Чому ти такий на сьомому небі від щастя? В чому причина? І давайте підсумуємо, щоб сказати «весовий» ми можемо використати в «хуможе», в «ружовим хуможе», «щасливий», «радосний», «усміхнєнтий», «погодний», «цяли в сковронках» і «радосний, як пташок на весне». Це 8 прикладів, але повірте, що їх є більше. А зараз напишіть у коментарях, яка для вас фраза була зовсім нова, яку забираєте з собою і яку використаєте вже завтра при спілкуванні з поляками. А ми натомість переходимо до слова «ладний», що означає «гарний», і навчимося по-іншому це слово говорити, оскільки ми тут зібралися, щоби покращувати своє знання польської. І перша фраза, яку я вам підготувала, це «як з картинки». Дослівно ми польською це перекладаємо як з образка. Як з образка. Наприклад, панна молода на веселу виглядала як з образка. Так, тобто молода наречена на весіллі виглядала як з картинки. Була дуже ладна, так, тобто дуже гарна. Виглядати як з образка, так, чи бити як з образка – це бути як з картинки. Ідемо далі, і наступне слово – це п'єнкне, тобто дуже гарний. Наприклад, «Що за п'єнкний квіт?» Так? Ну, що за гарна квітка? «Що за» – це такий початок, коли ми хочемо підкреслити, так, більше дати експресії до нашої виповіді. Так? «Що за ладний квіт?» «Що за п'єнкна кобєта?» «Що за мудра дівчина?» «Яка ж розумна дівчина?» «Який же ж гарний?» Що ми казали? Яка ж гарна квітка, яка ж гарна молода. Тобто, це за п'єнкний квіт, яка ж гарна квітка. Далі ми маємо слово «шлічний». Так, і це також дуже гарний. Наприклад, то є дуже шлічна сукенка.
То є дуже шлічна сукенка, тобто це дуже гарна сукня. Купуй. Не зостанавлюйся, так? Не задумуйся, купуй. Далі ми маємо слово «пристойний», і я вже неодноразово про це слово говорила на нашому каналі. Маю надію, що ви пам'ятаєте, що «пристойний» перекладається як «гарний», не «пристойний», а «гарний», але у поєднанні з чоловіками, так? Це «гарний» у значенні «чоловік». Наприклад, в тим барі працює дуже пристойний бармен. В тим барі працює дуже пристойний бармен, тобто у цьому барі працює дуже гарний бармен. Так, пристойний – це гарний. Наступне наше слово – атракційний. Атракційний, і він перекладається як привабливий. Може бути до людей, може бути до предметів, у будь-якому значенні все, що привабливе – це атракційний. Наприклад, «Не віж, ким є стен атракційний мишчизна пшивейщу?» Не віж, ким є стен атракційний мишчизна пшивейщу? Ти не знаєш, хто є цей привабливий чоловік при вході? Можемо сказати, що за атракційна ціна на авокадо, так, в тим тикобню, так? Що за приваблива ціна на якісь там продукти, так, в магазині? І остання наша фраза, вона така, мабуть, буде для вас нова, бо є на вищому пожомі, це певен вдяку. Певен вдяку, і перекладаємо це як повний харизми, повний шарму, чарівний, так? Вдяк – це є у нас, власне, харизма, такий шарм, так? Краса людини, так? Але це навіть краса поєднана з якимись особистими рисами, так? Ну і це, власне, є це і поведінкою, так? Оце вдяк. Наприклад, використаємо у реченні «Тен хотел в старій дільниці Барселони був п'єкний і певен вдяку». Так, «Тен хотел в старій дільниці Барселони», так, тобто цей готель у старій, в старому районі Барселони, зверніть увагу, Барселона по-польську, Барселона українською, був п'єкний і певен вдяку. Так, тобто цей готель був гарний, був прекрасний, дуже гарний і повний шарму, повний такий харизми, радше про готель не скажемо, але повний шарму, чарівний. Ось і все, якщо підсумувати, що ми сьогодні вивчили про слово «ладне», то його можемо замінити словом як з образка, «п'єкне», «шлічне», було у нас «пристойне», «атракційне» і «певен вдяку». Маємо 6 способів, звісно, що є більше, але наразі нам цього вистачить. Пишіть у коментарях, яку форму забираєте собі і якою будете користуватися вже завтра.